Вітаю вас, шановні телеглядачі. Знову великий професійний бокс на телеканалі «Мгоспорт». Для вас працюють коментатори Іван Чуперка і я, В'ячеслав Паночовний. До вашої уваги восьмираундовий бій у суперсередній ваговій категорії до 76 кілограмів 203 грамів між хорватом Степаном Божичем та росіянином Давідом Гогією. Ну, або бути точним, якщо Давід Гогіашвілі, любиться кричати німці фамилии боксеров, которые трудно выговариваются. И вот первым в ринг выходит Давид Гогия. Ну, на самом деле, Давид Гогия народился в Грузии, в селе Сенаки. Ну, можно сказать, что у него подвійне громадянство, российское и грузинское. 30 лет этому боксерові. На профессиональном ринге он провел 14 поединков, 13 переміг. Один бій він програв, але програв не кому-небудь, а Сергію Татевосяну. До речі, тому самому Сергію Татевосяну, з яким нещодавно спарингував Мікель Кеслер поєдинку за звання чемпіона світу, перед поєдинком за звання чемпіона світу з нашим Віталієм Цибком, і травмувався. Ну і от вихід Стефана Божича. Сваке ночі Бога затемолі. Интересное музыкальное сопровождение выбрал Божич. Как вы слышите, весьма патриотичная песня. Родился Божич, кстати, в Словении, в городе Брежец. Ну а живет сейчас в Загребе. Столице Хорватии. Провел 18 поединков, 18 побед и одно поражение у него ко всему. В начале карьеры в 2001 году проиграл Айме Боуфанта. Вот. Ну а один из самых серьезных соперников у него в последнее время был Хулио Сезар Васкес. И тогда он одержал победу в 7-м раунде. Ну, вообще, можно сказать, что этот поединок является отборочным. На просмотре оба бойца находятся в Zaurland Event. Силы достаточно равны, даже и в мировом рейтинге они практически на одинаковых позициях находятся. 54-е место Божича и 49-е Гогія. Ну и, до речі, Божич є чинним чемпіоном світу за версією WBF. Виграв він цей титул у Надера Хамдана, і потім був захист проти Хуліо Сезара Васкеса. Ну, розпочався звітний бій. Як передбачало багато фахівців, жоден з боксерів не буде віддавати центр рингу, ініціативу. Обидва боксери дуже схожі по манері роботи в ринзі. Ну і, кстати, можна сказати, що фаворитом ізначально спеціалісти считали Божича. Ну так, більшу ставку на нього робили менеджери Zaurland Event. Готували вони Божича до поєдинку з Данілом Хьостлером. Ну, побачимо, як закінчити цей бій. Ну, этот поединок, нужно еще сказать, восьмираундовый, рейтинговый и не носит статус чемпионского. А, как мы уже говорили, Божич является чемпионом мира по малозначимой версии WBF. Поки що Гогія непогано працює джебом. Удар ниже пояса в исполнении Божича. Бокс! Ну, непогано підходить Гогія до свого суперника. Не забуває вдарити. Двох-трьохударні комбінації. Бейк! Вяжутся оба соперника на длинной, на дальней дистанции. Ну и можно представить рефери цього двобою. Це Ерік Штрауб. Правый прошел от Гогіашвілі. Пока что поддавливает уже, начиная с первого раунда. Божич больше работает на отходах. Присматривается к сопернику. Чаще работает джебом Гогіашвілі. И вот уже
начиная с первых минут боя, взрывается многосерийными атаками. Рик! Ну, тепер ми бачимо, вже проходять удари і від Божича. Хоча поки що перший раунд виграє, як на мене, Давид Гогія. Він все-таки більш активен, більш активно почав перший раунд. І чаще працює джебом, більш удачно. Непогане закінчення раунду від Давіда Гогі. Проти суперника в куточку ринга. Розводить боксерів Ерік Штрауб. Не почув гон зараз Давід Гогі. Ну і оплесками літають глядачі. Чим розвеселили рефері сьогоднішнього поєдинка. Пресингом взяв перший раунд Гогіашвілі. Постоянно атакував. І, як от ми бачимо на повторах, дуже хороша робота передньою рукою. Джебом. Небезпечно обидва суперники зараз діли головами, могли зіткнутися. До речі, кілька разів поєдинки за їх участю закінчувалися через те, що в когось була січка, чи в боксера, чи в його суперника. Відказує тренер Божича, що він, якщо буде так працювати, швидко вимахається. Ми побачимо, як буде діяти Гогія в другій половині бою. Ну, режисери нам одразу починають показувати угол фаворита, по їх мнению, Божича. Божич виглядить немного крупнее Гогіашвілі. Він з трудом уложився в рамки цього веса. Тоді, як у Гогіашвілі було рівно на 2 кілограми менше на зважуванні, 74-200 показав Гогіашвілі. Міг ще 2 кілограми набирати, при тому, що це його рідна вага. Ось ми бачимо, відправляє Давид Гогіашвілі свого суперника в нокдаун. І схитрив Божич, відвернувся просто від суперника, і рефері був винужден остановити Гогіашвілі. Це вже смекалка сработала у Божича і хитрость. Мог би добити все-таки Гогіашвілі в цьому моменті свого суперника, але суперник просто вирішив відвернутися від нього. Ну і що, зараз є шанс у Гогіашвілі. Розмашисто наносить правий боковий, пройшло пару ударів, але, як бачимо, дуже неплохо тримає Божич. Гогіашвілі, Олександр Петров та Геннадій Грунів. Удари також секундує Давиду Гогію наш старий знайомий Сергій Мічник, який постійно привозить боксерів з колишнього Радянського Союзу в Німеччину. Ну що, здається, вдало відпрацював цей відрізок Божич. Клінчує він зараз Гогію, відпочив і відновився. Ну, пусть. Ну і пішов. Вперед пошел на ближнюю дистанцию Божич. Видим, спортивная злость проснулась в нем. Знов зараз у Гогі був шанс відправити суперника на підлогу. Міг спіймати на контрударі. Лічені міліметри від голови Божича просвистіла його рукавичка. Ну, а був шанс повторно відправити суперника на підлогу рингу, і це могло закінчитися вже в другому раунді. Хорошо розбив блок Божича і пройшов правий удар від Гогіашвілі. Питається він проделати те ж саме, але поки що безуспішно. Тепер у Божича більш серйозний блок, трудно його розбити. Опять удар навстречу проходить. Ну і все чаще Божич в'яже свого суперника. Якщо в першому раунді він працював вторим номером, то зараз вже просто починає йти вперед. І все чаще ми бачимо боксерів на ближній дистанції. В'язка боротьба почалась.
Знову по закінченні раунду непогано працює Давид Гогія. Зараз нам покажуть повтор, коли розхитав Давид. Трохи не вистачило досвіду, міг він лівою рукавичкою зачепити підборіддя падаючого хорвата. Схитрил все-таки. Как схитрил хорват. Пропустил дважды правый удар. И просто, как видите, продуманно отвернулся от соперника и просто убежал от дальнейшего избиения. Ну что ж, два перших раунди чисто выиграл Давид Гогія у своего соперника. Я думаю, что деякою мірою це сенсаційно для менеджерів за раунд-евент. Ну, учитывая, что фаворитом они считали Божича, конечно, неожиданное начало. С джебу кожен начинает свой раунд. Підказує Сергій Мічник, що небезпечно виставляє вперед голову росіянин грузинського походження. Гораздо активнее начинает уже третий раунд Божич. Стремится ворваться на ближнюю дистанцию, что позволяет ему, откровенно говоря, Гогиашвили. Хотя, как мы видели, лучше он действует на дальней дистанции. Так, с ближней дистанции в другом раунде проходили и апперкоти от Божича, и удары в корпус. Небезпечно зараз Гогі перебувати на цій ближній дистанції. Хоча, ну, якщо буде мова йти про нокаути, то звідси нокаут нанести дуже важко. Ми слышим, і тренер Гогіашвілі підказує постійно, щоб він уходив від Божича, не в'язався. І почаще працював передній, як ви слышите. Джеб дуже хороший Гогіашвілі, що він продемонстрував в першому раунді. Треба бути уважнішим Гогіашвілі. На виході з клінчів постійно він пропускає удари від Божича. Ось зараз пройшов удар в тулуб. Треба розвивати свій успіх. Дуже красиво по печені пробив Гогіашвілі. Ну а Божич відповідає многосерійною атакою. Не особо вкладається в удари, але бере кількістю наносимих ударів. Гогіашвілі старается провалить соперника, обмануть. И хорошо сейчас опять работает по корпусу. Одиночные удары проходят, но достаточно эффектные. Цей проходив 4 березня 2006 року на Іві Арена в Ольденбурзі. І набагато більше тут прихильників, звісно, що у Божича. Багато хорватів виступало в цьому вечорі. Ну і бачимо зараз, ударом на удар намагаються відповідати обидва боксери. Багато пропускають. Незрозуміло, навіщо Гогі йде в цю ближню дистанцію? Він може збирати свої очки на дальній дистанції. Обидва просто зупиняються один напроти одного і таким чином дають шанс нанести якомога більше ударів. Ну, видимо, неуступчивий характер Гогіашвілі не дозволяє йому відходити назад, і він просто стоїть перед соперником і ні в чому не збирається йому уступати. Ну, як ми бачимо, все-таки вирівняв в цьому раунді, на мій взгляд, Божич ход поєдинка. І достатньо більш предпочтительний був на ближній дистанції. Улаз-излаз. Взагалі, в боксі не можна бути навіть чемпіоном світу, який йде тільки вперед. В боксі треба вміти виступати. Спрямо руку. Тап-тап, і онда га прийми. Не йчи від нього. Удари га, прийми га. Удари га, прийми га. Не йчи від нього, да се он размаши, да се онда те он контрира. Обрати пажу, десний кроше, десний рек. Си розумію? Наскільки я розумію хорватську мову, вимагає тренер від Божича, щоб він його спочатку вдарив, а потім зближався з ним. Ну що ж, ближня дистанція – це та сама дистанція,
з якої Божич якомога вдаліше працює. З ударами, одним словом, зближається Божич і перехватив ініціативу. Постійно йде вперед. Ну і от робота Давида Гогі, коли не в'яже Божич йому руки і дає наносити удари. Не зрозуміло деякі дії рефері Еріка Штрауба. Обидва боксери намагаються діяти на зустріч. Правий через руку проходить то, що і советували секунданти Гугіашвілі. Проходить, все чаще проходить правий через руку. Помним, що іменно цим ударом він потряс свого суперника во втором раунді. Вот сейчас очень хорошая работа со стороны Гугиашвили, как только начинает закручивать своего соперника, с уклонами действует, все получается. Ну а Божич продолжает стремительно сближаться и наносить многосерийные атаки. Левый боковой проходит. Дисциплинованный Давид Гогія. Принаймні, слухається тих порад, які йому дають тренери. Зараз подивимося, чи вдасться Гогі нанести, як йому підказують, комбінацію правий-лівий. Отлична атака Гугіашвілі. Опять же таки проходить два удара. Но все заканчивается в клінчі. Ну а Божич продовжує працювати на ближній дистанції. Намагається бити апперкоти, удари в тулуб. Що там случилось? Інтересно. Удар головою, по мнению Божича, пройшов. Ну а рефері це восприйняв як нокдаун і відсчитує хорвату. Другий нокдаун вже в цьому двобої. Ну сам собі зробив проблеми хорватський боксер. Зупинився він під час двобою, відвернувся, як в першому випадку. І доказав, що йому больно. Ну, а рефері відсчитав. Ну, як бачимо, все-таки, мабуть, був удар головою, раз таке розсечення. Надіємося на повтор. Тяжелий, тяжелий поєдинок для Божича складається. Не йдемо до Тигура. Немой нап... Іде п'ята рунда. Так, справді. Головою ударив Давид Гогія. Саме два ударця ще з самого початку цього двобою дуже небезпечно працювали головами, обидва боксери. І от, як результат, ми бачимо січка лівої брови у Степана Божича, але не можна говорити, що це був навмисний удар росіянином. Так, обоюдно острий був момент, і, в общем-то, могло таке случитися. Во время атаки столкнулись головами. Хоча треба бути відвертим. Ініціаторами всіх ближніх роботи на ближній дистанції є саме хорват. Ну, благодаря тому, що він почав йти вперед, а Гугіашвілі просто не привык відступати. В результаті ми бачимо преимущественно ближнюю дистанцію вибирають боксери. Непогано зараз працював Гогія. Наніс два удари, коли пішов Божич в клінч, зробив далі рух тулубом. Ще наніс два удари. Ну а зараз потрапляє в такі залізні кліщі обійми хорватського боксера. Только Гугіашвілі починає роботу
много, особенно смещается в стороны и переходит в атаке, то преимущественно сразу проявляется в его атаках. Ну, как только он стоит перед соперником, нарывается на вот такие частые атаки Божича. Нельзя действительно стоять перед Божичем. Дуже непоганий зараз удар від Давида Гогі. Ну, а кровотечение, як ми видим. Щось постійно апелює Божич до судді. Звик він до домашнього суддівства. Ну, а тут перед ним не джентльмен. Хоча його можна бути в ринзі джентльменом. First I say box. Box. Якщо не вдариш ти, то вдарять тебе. Ми бачимо, розозлився Божич. Почувствовав вкус крові, причому своєї. Очень трудный бой для обоих соперников. Вязкий, тяжелый. Ну, уже зараз головой вперед, где самый Давид Гогі. Начинает свои атаки Гогіашвілі. Вернее, пытается опередить правым прямым. И часто проходит этот удар. Ну и непростий для судей. Цей бій. Четыре раунда уже. Ну, а такая бескомпромиссная борьба нравится зрителям, и они награждают бойцов аплодисментами. Слушай, Алглей, слушай, немой на память у клинчу ударать по телу. Один, два, узко. Не спустят руки доле. Один, два, узко, и заверши са три. Разумеешь? Заверши са три. Дигни руку горе, идешь, але обрана, директно, стриктно обрана. Добро. Ну, в общем-то, можно понять, что советует Божичу тренер. Но мы уже привыкли, что акцентирует свое внимание режиссера именно на Хорвате. Буно ударится, удара без вези, нема потреби. 5-3, 5-3, 5-3, 5-3. Уклинчу и не дай да се наслони с него, не дай да те он изгура. Бокс! С первых секунд этого раунда оба бойца бросились в атаку. Можно признать, достаточно заняты оба в ринге. Ну и что творит хорват? Теперь он уже немного потряс своей атакой Гогіашвілі. Ну и правильно Давид делает, клинчуя своего соперника. Еще один удар проходит со стороны хорвата. Ну що ж, непростий початок раунду для Гогіашвілі. Зараз йому треба відверто так попрацювати в стилі самого Божича. Ну а тепер Божич, коли бачить, що він має попрацювати. Тепер він вже не є ініціатором клінчів, а намагається з дальньої дистанції розбити блок Давіда. Зараз потрібно все-таки переждати неожиданий сплеск активности хорвата. Не сможет, я думаю, он весь раунд так работать. Нужно немножко поклинчевать его. Ну, майже все удары в блок від Божича зараз. Ну, справді, у Гогі є шанс спіймати суперника на контрударі, але, звісно, не з ближньої дистанції. Ну, втомилися обидва боксери. Наверняка это самый тяжелый бой для обоих соперников. Ну, можливо, для Давида Гогі все ж таки найважчим був бій з Сергієм Татевосяном, звання чемпіона Росії. Тоді він програв, два судді віддали перемогу Татевосяну, один віддав нічию.
Вот удачная атака Гугешвили, проходит двойка. Ну и теперь уже хорват клинчует. Ну що, якщо зараз Гогія ще раз повторить успіх, то зможе він реабілітуватись за ті пропущені удари від Божича на початку раунду і може вибороти таке безцінне очко. Ну, якщо учитувати, що рефері вже дважды відсчитував хорвату, то все-таки по очкам небольшое преимущество должно быть у Гугешвили, но ни в коем случае нельзя на это надеяться, потому как мы помним, что поединок проходит в Германии. Фаворитом является Божич, что нужно более убедительно действовать. Ну, відверто кажучи, выиграл цей раунд Божич. Цей обмін ударами на останніх секундах раунду був все ж таки за хорватом. Більше влучних ударів від Божича пройшло зараз голову. Ну і повтори відповідні. Ну, однозначно, этот раунд приносить себе в актив хорват. Апперкот, видим, пропускает Гугешвили. Очень сильный удар, но стойкость. Серьезно. Чекай, когда все он испуца, 1-2, и к нему. Не да, ако он изаде, немой стрелять на контру. Изади, Ивано, изади мало, опет лагано гради. Не журит, не журит, не журит, полако. Іде 6-3, іде 3. Іде 5-3. Клінчу само одним руком радити. Друга є покривена. Сім розумів? Наскільки ви розумієте, советують тройками атакувати Божичу. Ну, от іменно ці совети помогли йому виграти предыдущий раунд. Підказують тренер та менеджер Сергія, що він перехоплював ініціативу, намагався вдарити другим на контрударі. Ну що ж. Рик! Ну, дуже рівний бій насправді. Правий проходить зі сторони Гугешвили. Ну, гораздо лучше же он может передвигаться на ногах Гугешвили. Он показал это в первых раундах. И вообще, по ходу поединка, как только включает ноги, мы видим результат. Хорват достаточно прямолинеен. Ну, тільки не так не стоїть зараз на ногах, як став тільки що Девід Гогія. Тому що одним єдиним ударом Божич міг би завершити все на свою користь. До речі, у Гогії 12 перемог, з них лише 4 нокаутом. Ну, у хорвата цей відсоток набагато краще. 11 перемог нокаутом з 18 переможних боїв. Опасно сейчас действует хорват головой. Нужно было бы сделать замечание рефери. Мы уже имеем одно рассечение. И хотелось бы, чтобы повторилось. Так тут не вистачає Гогі, як на мене, апперкотів. Тих апперкотів, яких викидає постійно Божич на ближній дистанції. Ця робота на ближній дистанції – це теж здобутки на тренуваннях. До всього треба бути готовим. Зараз спіймав лівим боковим Девід Гогія свого суперника, але той швидко встиг обійняти його, мав на увазі Гогію, і тому не вдалося розвинути цей успіх Девідові. Що цікаво, приказалось би більше активності Божича, ефективній, все-таки, на мій взгляд, Гугешвили. Іменно він знаходить нужний момент і наносит точные удары по цели. Дуже прості удары зараз щелепу проходят від Девіда Гогії. Но хорват много выбрасывает ударов, но как-то бездумно это делает. И... Ой, и знов згоном на удачу потрапляє рукавичка Гогії в обличчя хорватського боксера, як на мене, вирівняв
ситуацію на ринзі Гогія після програного попереднього раунду. Він дуже вдало провів цей раунд і, як на мене, зараз впевнено лідирує по очках. Ну, однозначно, вже от этот раунд можна віддати Давиду. Але ми дати він із гура. Розумієш? Не дізати голову, прса гагаджа. Ну, интересно, нам хоть один раз покажут угол Гогиашвили, дадут послушать, что советуют Давиду. Или герой этого поединка у нас Божич все-таки. Нагадаю, это восьмой раундовый бій у ваговій категорії до 76 кг 203 грами. Ну і зараз у нас останній восьмий раунд. Побачимо, як проведуть його боксери. Многое може рішитися в останньому раунді. На мій взгляд, все-таки преимущество имеет Гогиашвили. Но то, как проведет хорват именно этот раунд, может во многом определить исход поединка. Пишем, просит, просто умоляет Гогиашвили работать передней рукой, но он просто забыл про это. И все действие у нас на ближней дистанции. Не развивает свои атаки с передней руки. Идет бескомпромиссная просто рубка на ближней дистанции, переходящая в вязкую борьбу. Згадывается перший хвилинный відрізок між раундами. Коли тренер хорватського боксера йому казав, що має зупинитися Давид Гогія в пізніх раундах, нічого цього немає. Як і в першому раунді працює Давид. От зараз отак, от як секунди назад. Два удари, шаг назад, крок назад. Да, именно благодаря правильно поставленному удару. Подшагиванием, с уходами в сторону, он во многом выигрывает такие важные моменты. Да, хорват просто не видит ударов. Правый боковой постоянно проходит от Гогії в третьем раунде. Бачимо гематома навіть на лівій скулі у хорвата. Постійно спиною повертається до свого суперника Божич, як було після нокдауну першого. Ну і зіграло це з ним злий жарт. Коли після зіткнення головами він черговий раз відвернувся від свого суперника, ми потім відрахували нокдауни. Хто знає, може це очко буде вирішальним в цьому двобою. Останні секунди цього напруженого восьмираундового двобою. Кожен піднімає руку. Ну і осталось нам только узнать официальное решение судей и будем надеяться, что они будут объективны. Ну и, в общем-то, если учесть, что второй нокдаун был просто подарен, Гогиашвили там нокдауна не было, а был удар головой, в результате чего было рассечение, то, можно сказать, помог во многом рефери этого поединка Давиду Гогиашвили. Но, несмотря на это, начало поединка было за Гогиашвили, ну и потом с переменным успехом он сдерживал натиск, активный натиск хорвата, и, на мой взгляд, все-таки заслуживает победы в этом поединке. Ну, как на меня, Божич выиграл максимум два раунда в цьому двобою. Тому
більше на перемогу заслуговує Девід Гогі. Але, повторюся, це лише моя точка зору. Ну, встиг вже після цього поєдинку 26 квітня провести поєдинок Девід Гогія. Він виграв у Дениса Путілова. Ну а Божич поки що поєдинків не проводив. Але наступним суперником в серпні має бути все ж таки Данила Хьостер. Попросив Божич, можна ли я тебе підніму, але Гугешвілі не дав свого согласия. Ну і що ж насчитали судді? Sehr verehrten Damen und Herren, und hier das Urteil, es ist eine 2:1 Entscheidung. 2:1 Sieger nach Punkten aus Russland, David Gogia. Розділеним рішенням суддів переміг Девід Гогія. І це була його 13-та перемога в кар'єрі. Ну і що інтересно, один суддя все-таки увидел в этом поединке победу Стефана Божича. Ну, мы привыкли к судейству в Германии, но слава богу, что объективность восторжествовала и заслуженную победу одержал Давид Гогіашвілі, с чем мы его и поздравляем. Ну, мы на этом закінчимо нашу трансляцию. Для вас працювали Іван Чуперка. И я, Вячеслав Паначовный. До новых встреч на Мегаспорте. Спасибо. Эк! Вяжутся оба соперника на дальней дистанции. Ну и можно представить рефери цього двобою. Это Эрик Штрауб. Правый прошел от Гугіашвілі. Пока что поддавливает уже, начиная с первого раунда. Божич больше работает на отходах. Присматривается к сопернику. Чаще работает джебом Гугіашвілі. И вот уже, начиная с первых минут боя, взрывается многосерийными атаками. Рик! Ну, тепер ми бачимо, вже проходять удари від Божича. Хоча поки що перший раунд виграє, як на мене, Давид Гогія. Він все-таки більш активен. Більш активно почав перший раунд. Чаще працює джебом, більш удачно. Непогане закінчення раунду від Давида Гогії. Проти суперника в куточку ринга. Розводить боксерів Ерік Штрауб. Не почув гон зараз Давид Гогія. Ну і оплесками літають глядачі. Чим розвеселив рефері сьогоднішнього поєдинка. Пресингом взяв перший раунд Гогіашвілі. Постоянно атакував. І як от ми бачимо на повторах, дуже хороша робота передньою рукою. Джебом. Небезпечно обидва суперники зараз діли головами, могли зіткнутися. До речі, кілька разів поєдинки за їх участю закінчувалися через те, що в когось була січка, чи в боксера, чи в його суперника. Відказує тренер Божича, що він, якщо буде так працювати, швидко вимахається. Ми побачимо, як буде діяти Гогія в другій половині бою. Ну, режисери нам одразу починають показувати угол фаворита, по їх мнению, Божича. Божич виглядить немного крупнее Гогіашвілі. Он с трудом уложился в рамки этого веса. Тоді, як у Гогіашвілі було рівно на 2 кілограми менше на зважуванні, 74-200 показав Гогіашвілі. Міг ще 2 кілограми набирати, при тому, що це його рідна вага. Ось ми бачимо, відправляє Давид Гогіашвілі свого суперника в нокдаун. І схитрив Божич, відвернувся просто від суперника, і рефері був вынужден остановить Гогіашвілі. Это уже смекалка сработала у Божича и хитрость
мог бы добить все-таки Гугиашвили в этом моменте своего соперника, но соперник просто решил отвернуться от него. Ну и что, сейчас есть шанс у Гугиашвили. Размашисто наносит правый боковой, прошло пару ударов, но, как видим, вимагають. Очень неплохо держит Божич. Гугиашвили, Олександр Петров та Геннадій Грунів. Удари також секундує Давиду Гогію наш старий знайомий Сергій Мічник, який постійно привозить боксерів з колишнього Радянського Союзу в Німеччину. Ну що, здається, вдало відпрацював цей відрізок Божич. Клінчує він зараз Гогію. Відпочив і відновився. Ну, пусть. Ну і пішов. Вперед, пішов на ближню дистанцію Божич. Тут бачимо, спортивна злость проснулась в ньому. Набагато більше тут прихильників, звісно, що у Божича. Багато хорватів виступало в цьому вечорі. Ну і бачимо зараз, ударом на удар намагаються відповідати обидва боксери. Багато пропускають. Незрозуміло, навіщо Гогія йде в цю ближню дистанцію? Він може збирати свої очки на дальній дистанції. Обидва просто зупиняються один напроти одного і таким чином дають шанс нанести якомога більше ударів. Ну, видимо, неуступчивий характер Гугиашвили не дозволяє йому відходити назад, і він просто стоїть перед соперником і ні в чому не збирається йому уступати. Ну, як ми бачимо, все-таки вирівняв в цьому раунді, на мій взгляд, Божич ход поєдинка. І більш предпочтительний був на ближній дистанції. Улаз-ізлаз. Взагалі, в боксі не можна бути навіть чемпіоном світу, який йде тільки вперед. В боксі треба вміти відступати. З передньою рукою. Тап-тап, і він його прийме. Не йди від нього. Удари га, прими га, удари га, прими га. Не ići od njega da se on razmaše, da se onda te on kontrira. Obrati pažnju, desni kroše, desni direkt. Si razumio? Наскільки я розумію хорватську мову, вимагає тренер від Божича, щоб він його спочатку вдарив, а потім зближався з ним. Ну що ж, ближня дистанція – це та сама дистанція, з якої Божич якомога вдаліше працює. З ударами, одним словом, зближається Божич і перехватив ініціативу. Постійно йде вперед. Ну і от робота Давида Гогії, коли не в'яже Божич йому руки і дає наносити удари. Ми зрозуміли деякі дії рефері Еріка Штрауба. Обидва боксери намагаються діяти на зустріч. Правий через руку проходить то, що і советували секунданти Гугиашвили. Проходить, все чаще проходить правий через руку. Помним, що іменно цим ударом він потряс свого соперника во втором раунді. Вот сейчас очень хорошая работа со стороны Гугиашвили. Как только начинает закручивать своего соперника, с уклонами действует, все получается. Ну а Божич продолжает стремительно сближаться и наносить многосерийные атаки. Левый боковой проходит. Дисциплинованный Давид Гогия. Принаймні, слухається
тих порад, які йому дають тренери. Зараз подивимося, чи вдасться Гогі нанести, як йому підказують, комбінацію правий-лівий. Отлична атака Гогіашвілі. Опять же таки проходить два удара. Ну, все закінчується в клінчі. Ну, а Божич продовжує працювати на ближче. Вітаю вас, шановні телеглядачі! Знову великий професійний бокс на телеканалі «МГСпорт». Для вас працюють коментатори Іван Чуперка. І я, В'ячеслав Паначовний. До вашої уваги восьмираундовий бій у суперсередній ваговій категорії до 76 кілограмів, 203 грамів між хорватом Степаном Божичем та росіянином Давідом Гогією. Ну, або бути точним, якщо Давід Гогіашвілі любить кричати німці. Фамилии боксеров, которые трудно выговариваются. И вот первым в ринг выходит Давид Гогі. Ну, насправді, Давид Гогі народився в Грузії, в селі Синакі. Ну, можна сказати, що в нього подвійне громадянство, і російське, і грузинське. 30 років цьому боксерові. На професійному ринзі він провів 14 поєдинків, 13 переміг. Один бій він програв, але програв не кому-небудь, а Сергію Татевосяну. До речі, тому самому Сергію Татевосяну, з яким нещодавно спарингував Мікель Кеслер поєдинку за звання чемпіона світу, перед поєдинком за звання чемпіона світу з нашим Віталієм Цибком, і травмувався. Ну і от вихід Стефана Божича. Цікаве музикальне супроводження вибрав Божич. Croatio, kamater te voli. Umorna si, samo mi ne plači. Как вы слышите, весьма патриотичная песня. Родился Божич, кстати, в Словении, в городе Брежец. Ну а живет сейчас в Загребе, столице Хорватии. Провел 18 поединков, 18 побед и одно поражение у него ко всему. В начале карьеры, в 2001 году, проиграл Айме Боуфанта. Вот. Ну а один из самых серьезных соперников у него в последнее время был Хулио Сезар Васкес. И тогда он одержал победу в 7-м раунде. Ну, вообще, можно сказать, что этот поединок является отборочным на просмотре. Оба бойца находятся в Zaurland Event. Силы достаточно равны, даже и в мировом рейтинге они практически на одинаковых позициях находятся. 54-е место Божича и 49-е Гогі. Ну и, до речі, Божич є чинним чемпіоном світу за версією WBF. Виграв він цей титул у Надера Хамдана і потім був захист проти Хуліо Сезара Васкеса. Ну, розпочався звітний бій. Як передбачало багато фахівців, жоден з боксерів не буде віддавати центр рингу, ініціативу. Обидва боксери дуже схожі по манері роботи в ринзі. Ну і, кстати, можна сказати, що фаворитом ізначально спеціалісти считали Божича. Ну так, більшу ставку на нього робили менеджери Zaurland Event. Готували вони Божича до поєдинку з Даніло Хьостлером. Ну, побачимо, як закінчиться цей бій. Ну, этот поєдинок, нужно ще сказати, восьмираундовий, рейтинговий і не носить статус чемпіонського. А, як ми вже говорили, Божич является чемпионом мира по малозначимой версии WBF. Поки що Гогі непогано працює джебом. Удар ниже пояса в исполнении Божича. Фокс! Ну, непогано підходить Гогі до свого суперника. Не забуває вдарити. Двох-трьохударні комбінації на дистанції. Намагається бити апперкоти, удари в тулуб. Что там случилось? Интересно. Удар головой, по мнению Божича,
пришел. Ну а рефери это воспринял как нокдаун и отсчитывает хорвату. Другий нокдаун же в цьому двобої. Ну сам собі зробив проблеми хорватський боксер. Зупинився він під час двобою, відвернувся, як в першому випадку. І показав, що йому больно. Ну а рефері отсчитал. Ну, как видим, все-таки, наверное, был удар головой, раз такое рассечение. Надеемся на повтор. Тяжелый, тяжелый поединок для Божича складывается. Так, да, справді, головою ударив Давид Гогія. Ще з самого початку цього двобою дуже небезпечно працювали головами обидва боксери. І от, як результат, ми бачимо січка лівої брови у Степана Божича, але не можна говорити, що це був навмисний удар росіянином. Да, обоюдно острий був момент і... В общем-то, могло такое случиться во время атаки. Столкнулись головами. Хоча треба бути відвертим. Ініціаторами всіх ближніх роботи на ближній дистанції є саме хорват. Ну, благодаря тому, що він почав йти вперед, а Гогиашвили просто не привык отступать. И в результате мы видим преимущественно ближнюю дистанцию. Выбирают боксеры. Непогано зараз працював Гогі. Наніс два удари, коли пішов Божич в клінч. Зробив вдали рух тулубом. Ще наніс два удари. Ну а зараз потрапляють такі залізні кліщі, обійми хорватського боксера. Как только Гогиашвили начинает работу ног, особенно смещается в стороны и переходит в атаки, то преимущественно сразу проявляется в его атаках. Ну, как только он стоит перед соперником, нарывается на вот такие частые атаки Божича. Нельзя действительно стоять перед Божичем. Дуже непоганий зараз удар від Давида Гогії. Ну, а кровотечение, як ми видим, щось... А постійно апелює Божич до судді, звик він до домашнього суддівства. Ну а тут перед ним не джентльмен. Хоча хіба можна бути в ринзі джентльменом? Якщо не вдариш ти, то вдарять тебе. Ми бачимо, розозлився Божич. Почувствовал вкус крови, причем своей. Очень трудный бой для обоих соперников. Вязкий, тяжелый. Ну, уже зараз головой перед те самое Давид Гогія. Начинает свои атаки. Гогиашвили, вернее, пытается опередить правым прямым и часто проходит этот удар. Ну и непростий для судей цей бій. Чотири раунди вже. Знов зараз у Гогії був шанс відправити суперника на підлогу, міг спіймати на контрударі. Лічені міліметри від голови Божича просвистіла його рукавичка. Ну, а був шанс повторно відправити суперника на підлогу рингу, і це могло закінчитися вже в другому раунді. Хорошо, розбив блок Божича і пройшов правий удар від Гогиашвили. Питається він проделати те ж саме, але поки що безуспішно. Тепер у Божича більш серйозний блок, трудно його розбити. Опять удар навстречу проходит.
Ну и все чаще Божич вяжет своего соперника. Если в первом раунде он работал вторым номером, то сейчас уже просто начинает идти вперед. И все чаще мы видим боксеров на ближней дистанции. Вязкая борьба началась. Знову по закінченні раунду непогано працює Давид Гогія. Зараз нам покажуть повтор, коли розхитав Давид. Трохи не вистачило досвіду, міг він лівою рукавичкою зачепити підборіддя падаючого хорвата. Схитрив все-таки, як схитрив хорват. Пропустив дважди правий удар. И просто, как видите, продуманно отвернулся от соперника и просто убежал от дальнейшего избиения. Ну что ж, два перших раунди чисто выиграл Давид Гогія у своего соперника. Я думаю, что деякою мірою это сенсаційно для менеджеров за раунд ивент. Ну, учитывая, что фаворитом они считали Божича, конечно, неожиданное начало. Джебу кожен починає цей раунд. Підказує Сергій Мішнік, що небезпечно виставляє вперед голову росіянин грузинського походження. Гораздо активніше починає вже третій раунд Божич. Стремиться ворватися на ближню дистанцію, що дозволяє йому, відкровенно говоря, Гогіашвілі, хоча, як ми бачили, краще він діє на дальній дистанції. Так, з ближньої дистанції в другому раунді проходили і аперкоти від Божича, і удари в корпус. Небезпечно зараз Гогії перебувати на цій ближній дистанції. Хоча, якщо буде мова йти про нокаути, то звідси нокаут нанести дуже важко. Ми слышим і тренер Гогіашвілі подсказывает постоянно, чтобы он уходил от Божича, не вязался. И почаще работал передний, как вы слышите. Джеб очень хороший Гогіашвілі, что он продемонстрировал в первом раунде. Треба бути уважнішим Гогіашвілі. На выходе с клинчев постоянно он пропускает удары от Божича. Ой, зараз пришел удар в тулуп. Треба развивать свой успех. Очень красиво по печени пробил Гогіашвілі. Ну а Божич отвечает многосерийной атакой. Не особо вкладывается в удары, но берет количеством наносимых ударов. Гогіашвілі старается провалить соперника, обмануть. И хорошо сейчас опять работает по корпусу. Одиночные удары проходят, но достаточно эффектные. Цей бій проходив 4 березня 2006 року на Іві-арена в Ольденбурзі. І